Добре ім'я лучше большого багатства, і добрая слава лучше серебра і золота. Я хотів би, щоб звернули увагу, я прочитаю декілька місць з Біблії, щоб ви звернули увагу на ім'я. Ім Перше місце, то прийшли, 22 глава, з 1 вірша, за добре ім'я. Друге ім'я був чоловік в землі Уц, ім'я Іов. И был человек этот непорочен, справедлив, богобоязнен и удалялся от зла. Иова 1 глава, 1 вирш. Пусть Господин мой не обращает внимания на этого злого человека, на навала, ибо каково имя Его, таков и Он. Навал имя Его. И безумие его с ним, а я раба твоя не видела слуг Господина моего, который ты присылал. И четвертая миссия откровения с, первой, с третьей главы первого верша. И ангелу сардийской церкви напиши, так говорит имеющий семь духов Божьих и семь звезд, знаю твои дела, ты носишь имя. Будь то жив, але ти мертв. Я хотів би, щоб кожен, тут за кожного є сказано чоловіка, яке його було ім'я і яке його життя було. Ми часто живемо на землі і не замічаємо, можливо, як говорять, кажуть, за спиною, що про нас говорять. Але хотів би, щоб ми звертали увагу, що, що добре ім'я лучше. Бо... Лучше большого багатства і добра слава лучше серебра і золота. Поміг би нам Бог, щоб нам так жити, щоб нам... про нас говорили тільки добре. Багато імен появилось на світі за час існування людей на землі. Вони возвеличені славою вкриті за різні заслуги великі. Малі. Вже тисячі років стоять пірамідів, Даніл свої води в Єгипет несе, туристам розказують навчені гіди про тих фараонів, що зводив це все. Багато імен вже історія стерла, найкращим бажанням людським перекір і слава часів тих. Давно вже відмерла, руїни та попіл, лишився з тих пір. Та ім'я Ісуса ніколи не стреться, воно вкарбувалося в наші серця, і вищий імен всіх на світом зійметься у царстві новому без меж, без кінця. Це ім'я Ісуса. Нам, рідне до болю, найкращого в світі немає ніде, воно нам вказало дорогу до волі, воно нас до вічності всіх доведе. Брати мої сестри, не в золотий камінь записуйте в світі свої імена, хай Бог їх запише своїми перстами, то їх не зруйнують ні час. Ні війна. Є книга відкрита на небі у Бога, в ній запис ведеться спасених людей, їх сльози гіркі, і над злом перемога, в ім'я невмирущих христових ідей. Нехай ми, як листя, що падає в яло, і вітер прохожим під ноги несе. Не падай, бо духом, лишилося мало, сторицею Бог нам заплатить за все. Крізь всі перешкоди, що маємо сюди, веде нас Великий Небесний Творець, не в темні холодні земні піраміди, а в соняшний славний небесний дворець. Хай славиться ім'я Христове віками, воно нам дорожче від всяких імен. Підіймемось вище своїми серцями над шовком старіючих різних імен. Слава! Богу.